Окей, нехай це буде моя суб'єктивна думка. Тож я думаю, що хтось, хто дуже претендує на цю землю і освоює ділянки поруч, поки чекає. Чи то вдалої ціни, чи то сприятливих умов, чи то того і іншого разом. Бо ось це все навколо просто волає. У Каськіва впевнені, що земля дістанеться саме їм. А я казала. Оце я казала 4 місяці тому, розповідаючи про наміри кількох добродіїв прибрати до рук на секундочку майже 5000 гектарів курортного Закарпаття. І тепер прямо відчуваю себе Вангою, бо добродії дочекалися. Держава віддала їм землю у курортному Пилипці по 2000 гривень за сотку. Окей, формально ще не віддала, бо документи поки не підписали. Але, ще раз, сотка землі в горах вартістю у 10 кіло курячого філе. Ось вам схили Боржави, ось вам і нижня, і верхня станції підйомника. Беріть, міжсезонний розпродаж в аутлеті від Арма. Землю вартістю в мільярд продали в 10 дешевше. Продали людям, які ще за Януковича поклали на неї око і які колись її вже купували. Але була проблема. Купували вони її за вкрадені в держави гроші. План з першого разу не спрацював. Революція гідності, втеча Януковича, суди, арешт землі та, зрештою, торги. Тож, треба було трохи почекати. Ну ось, будь ласка, з чим би це порівняти? Ну, уявіть собі жертву домашнього насилля, яку правоохоронці вирішують повернути до рук кривдника. Ну ж бо він заплатив за лікування. Сюр цілковитий. Але якщо ти впливовий народний депутат України з купою грошей або клієнт Олега Татарова, то можливо все. Тож я Віка, це Бігус.Інфо, і давайте подивимось, як воно намагати державу вдруге. І за копійки забрати в неї дорогоцінний актив. Цинізм, огида, нардеп, засніжені Карпати і почуття тотального безсилля. Сьогодні говоримо саме про це. Ну і перш ніж я продовжу розповідати, як система вкотре робить приємно виключно тим, хто роками ставить її в колінно-ліктиву позу, підпишіться на наш канал, якщо досі ні. Пилипець – маленьке курортне село на Закарпатті, яке чимало людей обирають як альтернативу гамірному і дорогому Буковелю. Гори є, підйомник є, коли б достатньо, готелів уже теж. Добиратися зручно і на авто, і без нього. Від найближчої залізничної станції сюди менше 15 кілометрів. В якості навколишніх бонусів – водоспад Шипіт, реабілітаційний центр для ведмедів, ну і, звісно ж, синевир. Казкові краєвиди коштують недешево. Якщо вірите сайтам з оголошеннями про продаж землі там, то знайти щось дешевше за 1500 баксів за сотку складно. Ну і для розуміння, це буде просто шмат землі. Без комунікацій, зате з видом. За часів Януковича держава вирішила, що дуже хоче прийняти зимову олімпіаду. І подумала, що цей мегапроект треба зводити тут. Справу тоді довірили Владиславу Каськіву. На той момент очільнику профільного держагентства і людині з орбіти тодішнього керівника адміністрації президента Сергія Льовочкіна. Ви товаришуєте з Сергієм Льовочкіним? Дуже давно і маю це за велику честь. Ніяку олімпіаду в Україні ніхто так і не провів. Ніякої інфраструктури під держпроект в Пилипці теж не побудували. Зате Каськів і Ко вивели бюджетні гроші і за них скупили сотні гектарів, на яких це все діло і мало зводитись. Здається, в ті часи це сприймалося як норма. Але після втечі Януковича довелося почати трохи переживати. Каськів теж став на лижі, матеріалізувавшись у Панамі. Через деякий час був гучно екстрадований і... Опущу деталі, бо вони сумні і трагічні. Але скажу вже про актуальний стан речей. Каськів на волі, в кріслі депутата Закарпатської обласної ради і з негласним бажанням продовжувати свої пилипецькі справи. У Льовочкіна теж все слава Богу. Він народний депутат від ОПЗЖ, яка зараз зветься «Платформа за життя та мир». Власне, Льовочкін якраз один з тих, від кого ця політсила і залежить. Особливо після передачі росіянам його політичного соратника.
якого насправді називали основним конкурентом, але то вже деталі. Віктора Медведчука. Зрощена за Януковича бізнес-імперія при ньому, вплив при ньому і вже згаданий Каськів теж при ньому. Влітку ми помітили, що Каськів ганяє до Києва як на роботу, щоб зустрітися з Льовочкіним. Втім, не лише з ним. На ці зустрічі приїжджали і легендарний екс-очільник Київміськбуду Ігор Кушнір. Легендарний, бо не у всіх комунальників є дача на Лазуровому узбережжі за 20 мільйонів євро. Забудовник Валерій Кодецький та нардеп, родина якого має у співвласності курорт Буковель, Ігор Палиця. Вони мені розповідали про Каськів, розповідав про курорт Боржаву, що вони збираються робити. Питав, чи не цікаво там, щоб я їх проконсультував. Я сказав, що не хочу, мені не цікаво. Чого ж ходити тоді, якщо не цікаво? Але це деталі. Так, на зустрічах обговорювався Пилипець. Точніше, будівництво гірськолижного курорту там. Приватного, звісно, бо ні про які олімпіади уже не йдеться. Причому обговорювалося це все вочевидь, як вже якийсь доконаний факт. Попри те, що земля після першого і не дуже вдалого підходу Каськіва до неї повернулася державі. Треба ж якась самовпевненість, га? Але переконана, що в той момент вже все було продумано. Курорт у Пилипці може розкинутися як мінімум на 800 гектарах. Якщо не можуть уявити, скільки це, то це десь як 66 майданів свободи у Харкові. А площа ця, нагадаю, в списку найбільших в Європі. Так ось, добродії діяли системно, покроково і кусь за кусем. Кусь перший, маленький, на 25 гектарів. Дозволи на користування оточенню Каськіва-Льовочкіна просто дали в ОВА. Думаю, це було і не дуже складно, і не дуже дорого. Кусь другий, трохи більший, 90 гектарів. Тут теж згодилася Закарпатська ОВА. Вона подала до Кабміну перелік ділянок, яким ні з того, ні з цього дуже треба змінити цільове призначення з лісового на рекреаційне. Кусь третій, нахабніший. Закарпатська облрада, в якій, нагадаю, і сидить Каськів, раптом вирішує порухати 240 гектарів пралісу з лісового заказника Темнатик, чисто пересунути на інший бік гори. Що, в принципі, взагалі не в повноваженнях облради, але кого це гребе? Пересунули. Це збурило екоактивістів. Прокуратура подала до суду. Суд навіть був. Правда, суддя вирішив, що порушень нема. Ну і то правда. Коротше, 240 гектарів майже дан, але ще є шанс на апеляцію. Четвертий кусь найбільший і найтяжчий в реалізації, мабуть, бо це ті самі 460 гектарів, які не доцупили за Януковича. Після початку справи Каськіва і Ко були арештовані і передані АРМА. І тепер вони опинилися в руках Каськіва і Льовочкіна майже по 2000 гривень за сотку. Блін, ну навмисно ж не придумаєш. А поки ви, як і ми, офігіваєте з цього нахабства, нагадую, що змінити щось в цій історії без розголосу неможливо. Долучайтесь до нашої спільноти, щоб разом з нами робити більше і щоб правда звучала гучніше. Зробити це можна на нашій монобазі, сайті, патреоні та через функцію спонсорства. Бонусом ви отримуєте доступ в закритий чат, мерч та інші переваги. А головне, доєднаєтесь до найкрутішої спільноти сміливих людей. Всі посилання під відео і дякую тим, хто уже з нами. А як це сталося? Бачите, агенція з розшуку і менеджменту активів сама по собі не шукає нових покупців для арештованого майна, яке до неї потрапляє. Вона шукає тих, хто цей актив продаватиме. Тут проводять конкурс і переможець береться за справу. Само собою, робити все, що заманеться, цей переможець формально не може. Як мінімум, він має провести незалежну оцінку того активу, який буде продавати. І це стартова ціна. Якщо покупець не знаходиться з першого разу, йде знижка в 50%, яка лишається на третю спробу. Не продається знову, АРМА шукає нового продавця. Продати ці 460 гектарів АРМА намагалась з осені 24-го. Загалом було аж 3 продавців, які провели 9 торгів. І треба ж таке. Кожен наступний продавець незалежно оцінював одну й ту саму землю все дешевше і дешевше. Перший оцінив її в 1 мільярд з хвостиком, другий – у 800 з гаком мільйонів.
Третій і останній в 350 мільйонів. Виходить, що за рік земля в курортній частині Закарпаття дуже незалежно здешевшала втричі, попри шалений попит і ціни на землю у самому Пилипці. Оцей от третій продавець зветься ТОВ «Укрінвестенерго Консалт». Не дуже відоме, не дуже успішне. Це якщо дивитися на динаміку продажу чужих активів. Та все не дуже. Але володіє компанією Аня Ірклієнко, столична івент та проджект-менеджерка. Інші абоненти в своїх телефонах її підписують як Аня Івент Кафе, Аня Івент та Аня Генератор мильних пузирей. Як ця діяльність поєднується з реалізацією корупційних активів – загадка. Але треба ж таке, саме ця компанія добряче підмахнула нашим добродіям. Бо ота сильно схудла ціна у 347 мільйонів була лише початковою. Після першого раунду, на який ніби як ніхто не прийшов, вона здешевшала ще в половину. На другий знайти бажаючих теж не вдалося. Лишався третій раунд. Його перевага для покупців активів не тільки в тому, що ціна мінус 50%, а й в тому, що на відміну від перших двох аукціонів він стартує навіть без учасників. І ціна додатково знижується ще на 1% кожні 10 хвилин. Достатньо просто прийти і витягнути свій щасливий квиток. Мабуть, для таких жирних активів і знижки у 50% пора встановлювати якісь запобіжники в законодавстві. Оточення Каськіва-Льовочкіна дочекалося майже кінця аукціону, коли вартість впала до непристойної. І купило масив за 1945 гривень за сотку. Загалом за 460 гектарів віддали 89,5 мільйонів гривень. Це трохи більше 2 мільйонів доларів. Навіть більш-менш пристойний будиночок у Козині коштує дорожче. Я вже на початку казала, що дешевше 1500 баксів за сотку в Пилипці на сайтах оголошень знайти неможливо. Так ось, ці 1500 – це просто старт. Бо ось за 3600, ось є по 4, а ось теж за 4, але в євро. І тут варто сказати, що в законі про АРМА чорним по білому написано, що реалізація арештованих активів має відбуватися за цінами не нижче ринкових. Тож виникає закономірне питання: агоу, АРМА, ви ринкові ціни в Пилипці по оголошеннях 2010-го рахуєте? Чи як? Звісно ж, я вже відправила туди запит. Відповіді поки немає. Але як тільки буде, повідомлю окремо. Так, оточення Каськіва-Льовочкіна звучить формально правильно, але хочеться ж додати трохи конкретики. Отже, хто ж купив цей величезний масив за копійки? Власників кілька. 2 лоти купив Андрій Вінграновський, чоловік сестри Сергія Льовочкіна. Третій лот – Ігор Власюк, партнер Вінграновського і колишньої помічниці Каськіва Ренати Гусейнової. Яка була помічницею Каськіва в парламенті, коли той був нардепом, а зараз вона його неофіційна дружина. Що ж, тепер, думаю, зустрічі з потенційними партнерами по зведенню приватного гірськолижного курорту імені Каськіва-Льовочкіна стануть ще предметнішими. І десь в цей момент у вас мало би вже виникнути питання на кшталт: та бляха, та чого ж їм можна аж таке? Чим це вони аж настільки впливові? Чи вони, може, теж там якісь друзі і партнери Міндіча? Ні, Міндіч тут, як не дивно, ні до чого. Але впливу у цієї пари хоч відбавляй. Загинайте пальці. Раз. Каськів має давні зв'язки з Олегом Татаровим, заступником керівника ОП. Як же незвично і приємно не використовувати більше сполучення «заступник Єрмака». Зв'язки ці, очевидно, актуальні, бо на початку повномасштабного вторгнення один з закарпатських офісів, пов'язаних з Каськівим, прописав в себе ФОП тестя Татарова. 2. Льовочкін має фантастичний вплив на політсилу, від якої вже кілька років залежать потрібні банкові голосування. Бо голосів монобільшості, яка нормально так посипалась, уже не вистачає. Мабуть, зокрема, і звідти з'являються такі плюшки. 3.
В освоєнні Пилипця свого часу було зацікавлене нинішнє керівництво держави. Так, і Зеленський, і Арахамія були дуже-дуже за будівництво тут курорту. І ні, їм не муляв ні корупційний бекграунд, ні корупційні учасники цього процесу. Тож, думаю, що все в цих добродіїв вийде. АРМА ще не підписала договір з переможцем, але щось мені підказує, що це вже вирішена справа, попри усю абсурдність цієї ситуації. Але найцинічніше в цьому всьому, як на мене, ось цей момент. Згідно з рішенням суду, гроші з продажу пилипецької землі мають бути перераховані на Збройні сили. І якщо чесно, я в цій історії відчуваю себе як в якомусь мемі, який кожен раз виходить за межі жартів і повертає холодним душем у дуже огидну реальність. Історія повторюється. Усі кричать, що хочуть розбудовувати країну, розвивати туристичний потенціал, давати робочі місця і європейські стандарти в одному флаконі, щоб стати взірцем. Красивим і успішним, і вигравати міжнародні конкурси. Але за цим буде ховатися просте, примітивне «жалко денег». Тому хочеться забрати у держави як не задарма, то якомога дешевше. Та й пофіг, що на репутації клейма нема де ставити. Та й пофіг, що ти, не соромлячись нічого, вивів з держави гроші, втік, був екстрадований і знову сидиш в теплому депутатському кріслі. Пофіг, що ти очолював адміністрацію Януковича, якщо можна і далі сидіти в українському парламенті, мати вплив на українське законотворення і схвалення на все це Банкової, хто б на ній не голубував. У кінці минулого сюжету про Пилипець я сказала: скатайте по можливості у гори, поки вони у нас ще залишилися. Так от, часу, схоже, з кожним днем залишається усе менше і менше, бо у Пилипця, здається, все погано. Дякую, що додивились аж сюди. Ставте лайк під цим відео і поширюйте його в соцмережах. Так його побачить більше людей, а це дає більшу надію на якусь реакцію. А в Пилипець таки скатайте. До зустрічі! Коли ми вже змонтували цей сюжет, народна депутатка Анастасія Радіна написала, що за її даними АРМА може скасувати результати цього конкурсу. І це хороша новина. Але от вам погана. Згідно з рішенням суду, за яким ці 460 гектарів у Пилипці передаються АРМА на продаж, якщо за 12 місяців після вироку АРМА не реалізує їх, то адвокати Каськіва і Ко мають право звернутися до суду з клопотанням про скасування вироку. А це означає, що навіть якщо АРМА скасує конкурс, то земля все одно може повернутись до Каськіва і Ко.